На Дніпропетровщині поліція затримала 14 учасників злочинної організації, які займалися вирощуванням конопель у промислових масштабах для подальшого збуту товару на території Кривого Рогу. Крім того, наркоторговці збували метамфетамін. 30 листопада правоохоронці провели фінальний етап спецоперації. Як встановили оперативники, структура організації складалася з кількох відокремлених підрозділів, учасники якої – жителі Кривого Рогу та наближених до міста населених пунктів. У серпні цього року поліцейські провели першу фазу спецоперації, внаслідок якої виявили плантації конопель. На території одного з домоволодінь зловмисники збудували теплицю на 6 секцій загальною площею 2700 квадратних метрів та встановили спеціальну систему поливу. Тоді правоохоронці затримали одну особу, вилучили понад 10 тисяч кущів конопель і готову до збуту продукцію на 130 мільйонів гривень.